Підняти тариф, щоб отримати субсидію. На виконком Сумської міськради прийшли представники обслуговуючого ЖЕКу та представники від мешканців. Вони прагнуть, щоб їм підняли тариф. Чому? Далі у сюжеті. На засіданні виконавчого комітету представники підприємства Коменерго вкотре виносять питання на затвердження підняття тарифу для обслуговування мешканців житлово-будинкових кооперативів і ОСББ. Люди визначились. Вони сьогодні тут. Якщо вам треба 51% привезти сюди людей, то, я думаю, він не прийде сюди. Ну, 30% може прийти. Це прийшли голови ОСББ. Закон передбачає три види затвердження тарифу – державний, на місцевому рівні і за договором. На зборах жителі самостійно його підняли і вже платять 2,60 за квадратний метр. Але цю цифру повинен затвердити виконком, бо тільки тоді вони зможуть отримувати субсидії. Оплата, встановлена договором, не тариф, а оплата, встановлена договором, вона не дає можливості сплачувати, компенсувати через механізм субсидій. Крісла виконкому деякі опустіли, а голосів тих, що залишилися, виявилося недостатньо. Ставлю на голосування, голосуємо. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять. Проти? Утримався. Раз, два, три. 4, 5 за, 4 отрималось. Мешканці знають свої герої. Той, хто утримався, свою позицію коментує так. Я не голосую не за одне підвищення тарифу. Я вважаю, що тарифи не обґрунтовані, і люди можуть звернутися до інших представників тільки обслуговуючих структур, які виконують ті ж самі роботи за 1,60 гривень. Присутні голови домкомів почали обурюватися, намагалися довести, що їм потрібне це підвищення, адже субсидії – це їх порятунок. А я про що? А при тому, що ви не проголосували за субсидію. А я за вас воював, так що мені тепер зробити? В этой структуре ничего не понимаю. Может, вы воевать умеете, да? Воевать. Но строить надо еще уметь. Строить. И что вы хотите сказать? Я хочу сказать, что вы не правы. Я хочу сказать, что если бы не воевали, то строить бы нечего было. Я вам хочу, я не надо. Ірина Котлярова, Олександр Соробот. Новини СТС.